Щонайменше 30 приватних будинків та 2 п'ятиповерхівки обстріляли російські військові в ніч на 31 травня у житловому масиві селища Комишуваха Запорізького району. Он, пройдіть сюди, подивіться, ходіть. Тут ще багато людей залишилось? Тут, половина десь, навіть. Пенсіонерка Світлана перед вибухом бачила на небі рухливі зорі. Зорі повно. Дивлюся, летить зірки, подивіться, як зірки летять. Пролетів і став от над цим під'їздом, Став і минут 20 стояв. Потім пішов туди, отак, ну пішов. А потім повернувся назад по цьому своїй трасі і пішов назад. А через, ну, минут через 10 почалася стрільба. Зранку жителі 5-поверхівок почали вимітати бите скло та латати вікна. Найбільших руйнувань зазнали верхні поверхи будинків. Уламками снарядів порвало й газогін. Тільки приїхав, ще в хаті не був. Що воно там, оце ж бачу, що балкон вилетів, бачите, все. Мені не страшно. Мені головне, що якби руки ноги не одірвали, як голову, то теж ерунда. Я кажу, це таке, це мою, ой, як його це все встановлювати. Годинник зупинився за 5 хвилин до першої ночі, коли стався вибух, каже пенсіонерка Любов Миколаївна, жителька квартири, що на 3-му поверсі. Каже, її в цей момент вдома не було. Ходила подивитися на палаючий приватний будинок, що напроти. Я думала, гаражу горить. Тільки вийшла, і оце таке случилось, без 5 оце. Але найбільш пошкоджена квартира сусідки, що на 5-му поверху, каже жінка. Зробила жінка ремонт, і сьогодні оце таке случилось. У розпачі місцева жителька Тетяна. Каже, ніде брати гроші на ремонт. Євровікна стояли, цей ремонт почала робити, і оце таку фігню зробило. Я ж кажу, наші освободителі, щоб їм руки й ноги подривало. Напроти 5-поверхівок у весняному провулку приватний будинок зруйнований вщент. На порваній лінії електромереж – частина металевого паркану. А де сам господар? Не знаю, десь вдома там. Да? Да. Оце коли вночі це сталося? Да. Вони були вдома? Ну, були, кажуть, в хаті люди, кажуть. Були. І живі? Ну, вроді би. Тьодін, а де сусіди? Запорожжя. Ви з Запорожжя коли їхали? Виїхали, немає. За словами голови Комишуваської селищної ради Юрія Карапетяна, за фактом обстрілів житлових будинків російськими військовими відкрите кримінальне провадження проти країни-агресора щодо скоєння нею військового злочину. Власникам пошкоджених будинків місцева влада надасть плівку для вікон та тенти для накриття дахів. Ольга Ларіонова, новини на Суспільному, Запоріжжя.